депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Спільний проект громадського та громадянської мережі «Опора», дорогі депутати Волині, стартує. Відтепер двічі на місяць будемо розказувати вам про ваших обранців. Над чим працюють, на чому їздять, які статки мають, як дбають про вас і про Україну. Про це згодом. А сьогодні у центрі уваги депутат Айдарєвець Ігор Лапін. Юра вам казав, та, що за передача, що до чого? Та щось в двох словах, я так і не поняв, що. Перше, що хотілося поговорити, та новий досвід депутата Верховної Ради. Що складного дійсно в цих умовах депутатської роботи? Вивчив ненависні для себе слова. Політична доцільність. Ну, бо не завжди можна, як то кажуть, з прапором виходити і робити те, що може нашкодити, в тому числі, інтересам держави, в основному, наприклад. Да? Можна вийти там, сказати, що є якісь там проблеми, там, то, навіть по обороні і так далі. Путін скаже «Слава Україні», да? Раз ми тут сваримося між собою, чи там якісь нюанси, там непогодження з командуванням. Тобто є таке поняття – політична доцільність. Є такі складності, що в будь-якій фракції, в будь-якій, ну, в Верховній Раді в нас будь-де, є представники бізнесу, є політики. І будь-який законопроект, в принципі, ну, проходить певні узгодження. Кожного своє болить, кожен своє думає і кожен своє, як то кажуть, приймає рішення. Там часто розбігаються думки з фракцією? По принциповим питанням буває таке, якщо так для прикладу, перше читання законопроекту по «Укрнафті», по тим акціонерним товариствам. В сесійному залі було два законопроекти. Один, який подав Ляшко, більш такий вузький, тільки по «Укрнафті». А інший законопроект Дерев'янка, який в загальному стосувався всіх. Ну і вийшло таке, як непорозуміння, що рішенням фракції було прийнято голосувати за законопроект той, який Дерев'янка. Позитивні моменти з законопроекту Дерев'янка погодилися внести як поправки до законопроекту Ляшка. І самооборонці зразу підтримали. І цих 13 голосів, фактично, там, по-моєму, пройшло 233 голоси, ну, фактично, наших 13 голосів дали можливість стартанути цьому процесу. Потім вже той законопроект Ляшка, він вже там обростав, і зараз в другому читанні його прийняли, і в тому числі і повністю, і фракція проголосувала, і, як то кажуть, не тільки самооборонці. Тобто, ну, розібралися. Але на той момент, в той день, ну, це вже такий як невеличкий конфлікт, ну, тому що, виходить, є поняття внутріфракційна дисципліна, а є поняття таких, як мажоритарщики, таких, як я, які розуміють, що треба, ну... Олігархи – хорошо, до тих пір, поки їхні інтереси співпадають з державою. Дуже великий об'єм інформації. Враховуючи те, що в мене, допустимо, праве око фактично не бачить, ліве впало зір, отакі кіпи бумаги, тобто, фактично, їх перелистати, перелопатити, прочитати і оцінити, обмаль часу, для того існують помічники, які більш-менш розбираються, дають такі алгоритм дій, свої висновки, потім починаєш аналізувати. Ну, тобто, дуже великі об'єми, які потрібно перелопати. Швидше йдуть перемовини. Як там не крути, все ж таки є різні, як ви кажете, впливи, олігархічні і так далі, але є загальне таке принципове поняття, що все, що стосується війни, не сильно довго там намагаються відіграти якісь там свої дивіденди. Вже не ходять, не теляться, як то кажуть. Знаєте, хто один за другим, а щоб порішати, а щоб там десь, а що я з цього буду мати? 50% все-таки нові обличчя Верховної Ради. Якщо брати більш вузько, ну, є такі обличчя, які вчора були помічниками, ну, я так теоретично кажу, вчора були, помагали негодяю, а сьогодні стали депутатами. Ну, звичайно, за ними хто стоїть? Негодяй. От, але деякі негодяї самі зайшли в Верховну Раду по землі. Колосальний опір. Тобто, нічого не міняйте. Тільки, не дай Бог, нічого не поміняйте. Да, і справа в тому, що вони є ж у різних фракціях. Олігархи, ті там зернотрейдери і так далі. Вони ще є у різних фракціях. Кожен в своїй фракції переконує, що цей закон поганий, що цей поганий, чого або там то-то-то. Можна пробувати попхнути великий законопроект про чорноземи. Якщо його валять, а видно, що валять, то можна в діючі закони додати зміни. Ну, ви знаєте, я входжу в комітет з питань правосуддя. Так. Я є співголова підкомітету, який звільняє суддів, якщо треба. Ну, як звільняє? Ну, мається на увазі, вивчає ці питання. На даний момент що? Ну, наприклад, останнє засідання комітету, 300 з чим-то суддів на пожиттєво списки подали. Ну, по тим суддям, по яким є питання. Ми їх просто викреслили. Десь приблизно чоловік 170. Розумієте, да? Тобто, ну, це крок,
крок. Справи проти майданівців, вони поїхали на ВККС і на Вищу раду юстиції на перевірку. Далі, гучні справи, резонансні, бо не обов'язково там по майданці, що інші справи є там, да? Тобто такі, ну, резонансні, які дійсно там, наприклад, там справа васильківських терористів, ну, ще Майдана тоді не було, ну, справа ж то була, люди в тюрму попали. Ну, і дехто казав, а от ми все одно внесемо цю кандидатуру в парламент для голосування. Ну, кажу, і як ви будете убіждати фракцію «Народний фронт», якщо я встану на фракції, скажу, що це негодяй, зробив то-то-то, прийняв таке-то рішення. Допустимо, да, там по майданівцям, і що? Якщо за нього не проголосує парламент, то це є підстава вже для його звільнення. Процес люстрації, він взагалі передбачає три етапи. От, перший етап, там, по-моєму, це міліція, прокуратура, це до червня. Судді до грудня 15-го року, а чиновники до 16-го року. Тобто є етапи. Ну, тобто, наприклад, якщо я сьогодні питаюся в голови суду, там, чи проводиться перевірка там, судді там, такого-то, такого, то да, проводиться, а коли буде проведена? Він же ж мені може сказати, що в межах закону до грудня 15-го року. Тобто сьогодні ще результат цієї перевірки немає, але вона вже йде. Розумієте, да? Все, крапка. По міліціонерам і по прокурорам до червня етап їхній йде. Це якщо когось там цікавить питання, там Терещук, вроді би наш там в Києві і так далі. Якщо десь щось пройде, десь пропуститься, ну, то будемо тоді вже в стінах під куполом вирішувати питання. Бо комітет – це, ну, орган, який, в принципі, може, має як-то дорадчу функцію. Він не має таку основну законну функцію там, звільнити суддю чи не звільнити. Я вам скажу так, якщо якийсь депутат конкретно цікавиться якимось прізвищем, тут два варіанти. Або йому особисто десь нагадали, да? Ну, от просто. Або навпаки, він десь рішає щось. Буквально, здається, тиждень тому чи два тижні тому було тоді засідання, де був присутній Коломойський. Був на засіданні, зробив декілька гучних заяв. Вважаю, що на підставі цих заяв мають бути порушені кримінальні справи. От. Заяви, ну, наприклад, що якісь його компанії, як він вважає, все-таки по заниженим оцінкам, приватизували певні об'єкти, 5% власності в тих державних об'єктів, структур. А він каже, да, будь ласка, я готовий доплатити, ну, типу, тоді був такий закон, отак от зробили оцінку, але я вважаю, що це неправильно, да, я готовий доплатити, я приватизував там незаконно, ну, його фірми, верніше, не він ж особисто, компанія, юридична особа, так? От, але останніх 95 приватизували Кучма і Пінчук. Будь ласка, давайте всіх в рівні умови, я своїх 5% віддаю, хай вони теж свої 95 забирайте. Тобто, розумієте, я вам скажу так, це є певні їхні войнушки, як я називаю, розумієте? Він готовий пожертвувати своїми 5%, знаючи, що Пінчука влуплять на 95 в тій же самій схемі, розумієте? Тобто це їхні ігрища. Ну, будь-який конфлікт всередині в сім'ї, він дестабілізує сім'ю. Так само і тут. Все-таки я не заступаюсь за Коломойського, я не говорю, що правильно робить Єремєєв, чи мудро поступає Порошенко. В цій ситуації я вважаю, що будь-яка конфліктна ситуація все рівно закінчується миром. Особливо в нас. Чому? Ну, перш за все, загальна ціль – держава Україна, збереження її територіальної цілісності. Так? Той же самий Коломойський одним з перших почав фінансування тих же самих батальйонів, які зупинили агресора. Ну, нам ж обіцяли війну закінчити за два тижні після виборів. Я навіть пам'ятаю, коли і хто. От, розумієте? Але все ж таки він свою лепту вніс. Той же самий Єремєєв так само там добровольців там десь вдівав, каски посилав, ну, щось вніс. Ну, але попри те вони сваряться все одно. Але все одно вони сваряться, чому? Тому що, розумієте, каски, бронежилети, це, ну, наприклад, віртуально беремо, мільйон. Там в тих своїх інтересах там мільярди. Тому вони розбираються, але я вважаю, що все рівно є правова, мусить бути дана правова оцінка діям, як одних, так і інших. От якщо говорити щодо правильності позиції Демчишина, ну це ж міністр, правильно, по квоті БПП, ну, правильна позиція Демчишина щодо підписання, наприклад, поставки вугілля з Кримським федеральним округом Російської Федерації, чи як він там називається. Це нормально, це наш міністр підписує договір. Скажіть мені, чий Крим, я скажу, хто ти. Розумієте? Тобто, знову ж таки, той же самий Демчишин приїжджає вночі для того, щоб змінити керівництво Укрнафти. Ну це ж бред, це ізначально йде провокаційна, ну, создається така провокація. Ким? Представником уряду. Нашого спільного коаліційного уряду, який входить БПП, ну, блок Петра Порошенка, блок Юлії Тимошенко, радикальна партія, Народний фронт,
розумієте, да, Самопоміч, це наш спільний уряд. Бо мені, як іноді чую, як представники Батьківщини критикують уряд, ні, це я за здорову критику. Але коли кажуть, що все плохо і все пропало, бо не раз таке відбувається, займаючись популізмом, розумієте, то мене це дратує, це наш уряд спільний. Ми взяли відповідальність всі разом. Тому давайте будемо або критикувати разом, або міняти щось разом. А ходити казати, що оцей міністр хороший, а цей поганий, він в нашому уряді. Якщо негодяй, прийшли, вон браслети вділи і пішли. Прямо в засіданні Кабміну. І знову ж таки, я нічого не маю проти олігархів. Я маю проти них тільки тоді, коли їхні інтереси перестають співпадати з інтересами держави України. От тоді я проти них маю. А проти, ну що, ну багатий чоловік, ну заробив. Ну молодець, ну що я скажу, ну заробив, ну має, ну зміг. Ну, тобто, але якщо його інтереси співпадають, я не проти. Ну, якщо перестаю співпадати, то мені без різниці, який прапор в нього там на голові, якої там області чи якої політичної сили, якщо він поводиться некоректно з державою. Тому така от ситуація. Для мене особисто. Зрозумів. Дякую. На здоров'я. Депутати, депутати. Для людей чи про себе? Наша програма проаналізувала зрушість і контент веб-ресурсів волинських парламентарів. Виявилось, не всі мажоритарники скористалися можливостями інтернету. Не всі мають сайти. А хто має, слухайте критику. Депутати, депутати. Власні сайти є у 4 із 5 волинських нардепів-мажоритарників, окрім фронтовика Ігоря Лапіна. Контент у всіх випадках – текст плюс фото плюс відео. Проаналізуємо роботу сайтів депутатів за березень. Найбільше про оновлення подбала команда Ігоря Гузя – 24 новини за місяць. На веб-ресурсі Сергія Мартиняка – 8 новинок. Оновлення інтернет-сайтів інших депутатів-мажоритарників залишає бажати кращого. На веб-ресурсах Степана Івахіва та Ігоря Єремєєва лише одна новина за березень – відомості про роботу в парламенті. У Ігоря Єремєєва таких даних нема. На сайті Степана Івахіва є все про парламентську діяльність, роботу в комітетах та на окрузі, але оновлення цих розділів залишає бажати кращого. Така ж ситуація з сайтом Сергія Мартиняка. У Ігоря Гузя нема посилання на запити і законопроекти. У розділі «Парламентська діяльність» відвідувач сайту перегляне новини про заходи за участю депутата. Зворотній зв'язок. Степан Івахів потурбувався про електронну приймальню, але нема контактних телефонів громадських приймалень в населених пунктах округу. До Ігоря Гузя теж можна звернутися, заповнивши електронну форму або зателефонувавши за номерами приймалень, що вказані на сайті. На веб-ресурсах Єремєєва та Мартиняка виборець знайде і електронну форму для звернення, і телефони помічників, контакти приймалень і прес-служби. Перевіримо, чи реальні ці телефони і чи готові на другому кінці слухавки почути виборця. Так, телефонуємо в громадську приймальню депутата Ігоря Гузя у Іваничах. Алло? Слухаю. Доброго дня. Добрий. Це громадська приймальня? Так. А скажіть, в яких селах сьогодні приймає депутат Ігор Гузь? У Риковицях на 4-го годину дня. Добре, дякую вам. Алло. Добрий день. Добрий день. Це приймальня Сергія Мартиняка? Так. Скажіть, будь ласка, а чи приймає на цьому тижні депутат десь? В якихось... Він поки що на цьому тижні невідомо, немає графіку. Алло. Добрий день. Добрий день. Це громадська приймальня? Так. Скажіть, будь ласка, а як можна записатися на прийом до Ігоря Мироновича? Ну, він в суботу приймає внучку, а нас в Кам'янці-Сільську я не знаю, коли він буде. Бо зараз на сесії він, сесія. Ага. В суботу... Ми будемо знати. В суботу в Луцьку, так? Ага. Ну, я... він буде, може, в Кам'янці-Сільську, але будемо знати на після неділі. Добрий день. Добрий. Скажіть, будь ласка, чи буде прийом Ігоря Єремєєва у Луцьку? Нам сказали в Кам'яні-Каширському, що, можливо, буде в Луцьку прийом. У Луцьку він не приймає. Він приймає в районі. І наступний візит, мабуть, і буде в Кам'яні-Каширський регіон. Депутати, депутати! Останній тиждень березня депутати працювали з виборцями. Проблеми 19-го округу не лишилися поза увагою об'єктиву нашої програми. Як жити з новими тарифами на комуналку? Це питання найчастіше чув від людей нардеп Ігор Гузь. Депутати, депутати. Ми зараз робимо програми про
те, як працюють волинські народні депутати. Їздимо до кожного округу, зокрема, от сьогодні прийоми депутата Ігоря Гузя по селах. Ми в деякі села заїжджаємо, тобто поки він веде прийом, ми спілкуємося з людьми, самі вивчаємо, які проблеми люди піднімають, як депутат реагує. Тобто, ну, люди кажуть, є якась проблема, і ми це запишемо на камеру, то потім ми можемо того депутата і спитати. От така була людина з такою проблемою, от що ти допоміг? От розкажи. Ну, як ми маємо платити? Як ми маємо виживати? Комунальні продукти. Ну, 7,20, то ціна для народу. Погодь наказав. Ті, що набрали мільярди, мільйони платить. Так. А що на люди? Що такі виходить всі за кожну долю, коли все треба людям платити? Я ж У мене, наприклад, питання законодавчого плану, який Ігор дійсно може внести в Верховну Раду. Обмеження прав місцевих громад в відкритті і закритті шкіл. Тому що згідно нової редакції, буквально недавно вийшло в шкільному законодавстві, якщо раніше мали право вирішувати громада, чи закривати, чи відкривати школу, то тепер буде вирішувати районна рада, а так як не ясно, де буде район, то Володимиру Волинському буде все одно, чи в Топилищах, Хрипівчах буде середня школа, чи не середня, а нам не все одно. І згідно оцих додатків, які підчеркнуті, які я думаю дати депутату, це в силах його виправити назад. Якщо нас переконати, ми будемо розуміти, якщо в деяких селах, наприклад, Кречів закрили школу, так, бо там вона дійсно, але треба довозити тоді дітей в іншу школу. Якщо в попередньому було, що зобов'язана держава довозити, то тепер тільки при наявності коштів. Ви проїдьте, сфотографуйте нашу дорогу, от проблема. У нас пів села студентів, які в Луцьку. Дорога розбита, так? Там взагалі, там зносить автобуса. То вже автобус перестав. Шофер відказався їздити, тому що він... Він казав, зробити дорогу, завтра буде маршрут. Що ми маємо робити? У нас взагалі немає ні автобуса, нічого. У нас село велике. Якщо ми працюємо до обіда, після обіда нам треба в районний центр любу довідку взяти. Ми не маємо чим доїхати. Або рано поїхати, а приїхати аж на 5 вечора. Що, пішки ходити? Ми будемо пішки ходити, так як колись наші праті. Ми так ходимо. Хочуть її об'єднувати громади. Чи чули щось, чи щось з вами? Ну чули, ми ж не зовсім так живемо в глибинці. Ми прийняли рішення, щоб провести громадські слухання з людьми. Чи люди згідні, чи не згідні об'єднуватися із Павлівською сільською радою єдине. Так, в принципі, аби нам повернули 60% податків, так як обіцяють при об'єднанні, що без умови, що ми ні з ким не об'єднуємося, і нам повертають 60%, то ми були б самодостатні і ми б жили б. Ну, я розумію, що цього не буде. Там хіба зроблено. Да, хоча б на рівні тих податків, які платилися в минулому році, тобто 25% залишалося сільській раді, то нам би вистачило б і ми могли б жити. Приєднаємося до Лукашенка і до апарату. Співпрацювати треба тільки з районом. Коли будуть кожен окремо їздити, ніякої роботи тоді не буде. І тому, мені здається, що там мають сидіти депутати, мають бути представники районної ради, адміністрації. І тільки так, ну, хіба що то специфічний підхід до вирішення проблем, або пошуки нових шляхів депутатської діяльності. Побачили, тільки починаємо. Наші школи опалення нема, закінчилося. З 27 березня ніхто не палить. Опальний сезон, ну це не тільки вас. Це не тільки вас. Ти подивись, діти в курточках сидять. В окремих селах зазначили сільські голови, що не було прийому виборців в цьому селі народного депутата ніколи за часів незалежності України, от, наприклад, з Горани, Куснище, Любомльського району. Тому люди дуже добре сприймають. Незалежності, яку ти політичну силу представляєш, чи там, як до тебе ставляться, але сам факт, що ти приїжджаєш в село, приймаєш виборців, спілкуєшся, це, очевидно, дуже великий плюс. Я це відчуваю. Людям навіть часом треба виговоритися. Тобто ті біди, які є народному депутату, і це плюс. Двох Ігорів, Коломойського і Єремєєва, посварила нафта. В чому звинувачують інших волинських Ігорів, дізнайтеся із дайджеста. У березні Ігор Єремєєв опинився в центрі уваги українських ЗМІ через нафтовий конфлікт. Так, у інтерв'ю ТСН екс-голова Дніпропетровської ОДА Ігор Коломойський звинуватив нардепа у захопленні «Укртранснафти». Водночас Єремєєв в інтерв'ю «Українській правді» хоч і уникає прізвищ, але фактично звинувачує дніпропетровського губернатора в корупції. Ці двоє осіб ділять між собою ринок реалізації бензину та інших нафтопродуктів. Коломойський і Єремєєв воюють через так звану технічну нафту, яка закачена в трубопроводи «Укртранснафти» багато років тому за смішними цінами – 10 разів нижче ринкових. Ігоря Єремєєва та Степана Івахіва незлим тихим згадували через черговий молочний бунт.
Інтернет-видання «Під прицілом» писало, що заготівельники «Ковальмолоко» не заплатили селянам жодної копійки за останні 4 місяці. Нагадаємо, що ПАТ «Ковальмолоко» належить до групи «Континіум». А як відомо, власниками цієї корпорації є депутати Верховної Ради Степан Івахів та Ігор Єремєєв. Ігор Лапін опинився під прицілом українських ЗМІ через звинувачення голови фракції «Опозиційний блок» Юрія Бойка. Останній заявляє, що волинський нардеп сумішає депутатський мандат з адвокатською діяльністю. Ось як прокоментував ситуацію сам Лапін. Ну, не тільки Бойко. Наскільки мені відомо, у нас тут в Луцьку хтось з адвокатів подав на перевірку, що я суміщаю. Тут, ну, аналогічну ситуацію, не читаючи. Ну, тож зайди в інтернет, реєстр адвокатів, там вже ж написано, коли призупинив, коли була заява. Навіть в мене на Фейсбуці навіть є відсканований документ, який я подавав, коли йшов, коли вже пройшов це, в Центральну виборчу комісію. Я звертаюся з заявою, мене далі Рада адвокатів має зупинити мою діяльність. Я заяву написав на другий день після перемоги, коли були оголошені результати виборів. Все, крапка. 15-го, по-моєму, 11-го. Бойко звернувся до Гройсмана зі скаргою, тому що до нього звернувся, вдумайтесь, виборець, там село, Теребовлянський район Тернопільської області, село якесь там, не пам'ятаю яке, а скарга так написана, ну, отвірсачі. Тобто так грамотно юридично, ну, я радий, що у нас селяни такі, ну, грамотні, юридично підковані, згідно законів України, там, регламенту, та все, там такі статті, що я деякі так дивився, думаю, хоч треба перечитати, чи хоч помилки нема. Ні, нема, все так чітко по закону, петиція, все, і, ну, раз звертається, значить, ну, очкує, мабуть, боїться. Я вам скажу, оце по Укргазвидобування, там Карпатигаз, це хвіст. Це ще не голова, ще до голови, ні, ще до голови там далеко. Тож треба ж, не можна тут починати спочатку, тут треба починати якраз з кінця. Вибивати слабі звені, розумієте? Тому що якщо зразу пробувати вдарити по голові, можна не хватити, може духу не хватити. Верніше, духу хватить, інструментів, молотків не хватить. От, це ми тільки почали по Бойку. То що, тільки по Бойку хіба? Без уваги журналістів у березні не лишився волинський депутат-мажоритарник Ігор Гусь. Під час прес-брифінгу депутат наголосив на необхідності притягнення Віталія Яреми до відповідальності за бездіяльність на посаді генпрокурора. На думку депутата, Ярема мав усі можливості, щоб вершити справедливість, і цим не скористався. Невідоме раніше інтернет-видання ВО «Волинські новини» опублікувало інформацію, що делегацію друзів і помічників Ігоря Гузя не пустили до парламенту, одягли на них кайданки і довго допитували, звідки в них фальшиві перепустки. Ми запитали Ігоря Гузя, що він думає з цього приводу. Невідомий сайт з Володимир Волинський, який називається ВО, який вперше опублікував свою інформацію, після того закрився і зняв цю інформацію. Тобто це була спеціальна провокація проти мене, проти моєї команди. Чому? Тому що, ну, очевидно, комусь я наступаю на мозолі. Є лист керівника апарату Верховної Ради Зайчука, що такої ситуації не було. Є повідомлення комендатури, яка забезпечує охорону Верховної Ради, що такої інформації не було. Тобто це повна брехня, але я написав коротку замітку в Фейсбуку, назвав медіакілерство, да, яке сьогодні, на жаль, лягає на благодатний ґрунт. В чому проблема? Тобто є інформація, яка насправді не відповідає дійсності. І деякі, ну, ніби авторитетні ЗМІ продукують цю інформацію, не знайшовши аргументів, можливості перевірити її просто. Вони без перевірки кидають, а потім надходить моя інформація, яка спростовує, вони навіть часом не хочуть вішати її. Тобто це називається, ну, мені здається, моя суб'єктивна точка зору, як громадянина, може, як не громадянина, ну, незрілість певних журналістів, які не можуть виважено подати інформацію. В даному випадку абсолютно брехливу інформацію не перевірили, подали. Тому, ну, це спроба дискредитувати мене, мою команду, але всі відповідні документи були надані, що такого випадку просто не було. Та й якщо подумати, для чого? Мені когось заводити в Верховну Раду, якщо кожен помічник по своєму посвідченню заходить. Якщо мені треба когось завести не з помічників, скажімо, вас, я пишу звернення і надається в той же ж день перепустка, можна зайти. Ну, тобто це просто нісенітниця, але ті люди, які це намагалися зробити, вони досягнули свого, тому що пішов резонанс абсолютно на голому ґрунті. А ти якось заяви чи скарги, щоб зрозуміти, звідки ноги ростуть? Ну, ви розумієте, в мене нема практики там судитися з засобами масової інформації, навіть якщо це сайт однодневка. Да? Тобто відкрили сьогодні сайт, публікували інформацію, завтра закрили. Я не вбачаю в цьому доцільність, тому що, ну, по-перше, це безперспективно. Ну, я знаю, особисто я знаю, звідки ноги ростуть. Я не вважаю за потрібне там когось переслідувати. Це тут... політичні конкуренції? Так.
Але тут головне інше. Тут головне, щоб всі зацікавлені особи перед місцевими виборами, журналісти, політики, громадські, зрозуміли, що інформацію треба перевіряти. Якщо вона має під собою ґрунт, будь ласка, ну, публікуйте її. Але якщо це просто-напросто деза, ну то так можна завтра будь-якого політика, громадського діяча чи журналіста звинуватити в тому, що там гвалтував, вбивав чи викрав щось і так далі. Волинь має багато проблем, які так чи інакше доведеться вирішувати нашим обранцям. Отож, дорогі депутати, працюйте, а ми вам будемо допомагати. Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.